У сьогоднішній добірці тем аналізуйте інформацію про те, за яким принципом обирають для ремонту двори багатоповерхівок, про нову програму вакцинації, ремонт будинку панахиди і лікарняного відділення, а також про перипетії з податком для військових. Найважливіше з цих подій дивіться далі. Керівники громад Волині і Луцької, зокрема, цього тижня обговорили проблему із наміром державної влади забрати з місцевих бюджетів податок, який надходить із зарплат військових. На зустрічі, організованій Асоціацією міст України в області, вони вирішили просити у центральної влади залишити громадам усі 64% з цих виплат, так, як є зараз. Всі військовозобов'язані, всі мобілізовані з наших громад, перед цим вони ж працювали на роботах, вони були фізичними особами-підприємцями, і вони також сплачували ПДФО. Так, не в такому розмірі, але все одно їхнє ПДФО надходило в громади. Чи зможе держава, вилучивши ПДФО з місцевих бюджетів, забезпечити такий же рівень оперативності, такий безпосередній прямий зв'язок із військовими бригадами, я думаю, що це є питання. Очільники громад готові пристати на те, аби державна влада визначила певний відсоток з цього податку від військових як такий, що обов'язково має піти на ЗСУ. Однак забирати його зовсім, кажуть, не можна в жодному випадку. Тому що сьогодні міста мають ряд додаткових навантажень. Це підготовка нашої критичної інфраструктури до опалювального сезону, який швидше за все буде знову дуже складним з огляду на ті повідомлення від наших військових щодо того, що ворог сьогодні здійснює накопичення ракет, інших засобів ураження нашої критичної інфраструктури. Сьогодні це питання забезпечення вимушено переміщених осіб, сьогодні це питання забезпечення пільг, виплат різних доплат для сімей наших загиблих героїв. У бюджет тільки Луцької громади надійшло 176 мільйонів гривень згаданого податку, а на підтримку військових змогли виділити на 16 мільйонів більше – 192. У Луцьку впродовж року активно ремонтують двори багатоквартирних будинків. Бруківкою вкладають переважно ті, що не бачили ремонту із 70-х років. На яких прибудинкових територіях нині працює техніка і чому міський голова, коментуючи стан доріг, згадує військових, дивіться у сюжеті. Майже 30 дворів Луцької багатоквартирних будинків цьогоріч отримали нове дорожнє покриття, освітлення та вуличні меблі. Нині в Луцьку наводять лад на 15 прибудинкових територіях. Більшість з них, каже очільник громади, були вкрай жахливому стані. До прикладу, двори поруч будинків на вулиці Кравчука. Три будинки, велика прибудинкова територія, 9-поверхівки, доволі велика кількість жителів проживає. Дуже багато років поспіль зверталися мешканці цього двору, неодноразово збирали підписи з проханням відремонтувати цю прибудинкову територію. Якщо заїжджати з вулиці Кравчука, то взагалі заїзд був такий, що фактично легковим автомобілем неможливо було заїхати, тротуари були зруйновані, повністю двір був знищений. Потреба вкласти двори новим покриттям стояла гостро. Не реагувати, пояснює Ігор Поліщук, було б неповагою в першу чергу до захисників України. Багато сьогодні звернень, на жаль, є від військовослужбовців, які повернулися з війни з ушкодженнями, які змушують їх працюватися на візках. Коли двір зруйнований, людина не може, виїхавши з під'їзду, доїхати до магазину, чи до зупинки, чи до якоїсь іншої установи. Нині у цьому дворі жодної ями. Тут рівно вкладена бруківка, частково встановлені підземні сміттєві контейнери. Нагадаю, такі планують поставити у декількох дворах міста. Серед переваг підземних контейнерів для сміття не тільки естетичний вигляд території, а й кращий санітарний стан, бо ніхто не розкидатиме сміття біля будинків. Буде ще замінено додатково тут LED-освітлення, облаштовують одразу обмежувачі швидкості, оскільки двір великий, такий довгий, щоб автомобілі не розганялися. Хоч ремонтні роботи на Кравчука ще не завершені, мешканці будинків вже оцінюють зроблене. Чудово, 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 чудово. За скільки років я тут живу, це дуже-дуже-дуже сподобалось. Я особисто подякую Ігору Ігоровичу за його прекрасну роботу. Я його підтримую. Він дуже такий молодий,
і такі ручки до роботи. Майже на фінальному етапі капітальний ремонт прибудинкових територій на вулиці Рівненській. Двір, кажуть, тамтешній, роками був у критичному стані. А зараз не можемо налюбитися. Так гарно, як у Європі почти, але ще не в Європі. А коли ви останнє ремонтували його? Ви знаєте, що вже ми з 70-го року, ні, 71-го, то ще він не ремонтувався. То тут ями були, калюші? Все було, з хати не можна було вийти. На капремонт цього двору з міського бюджету витратили більш як 9,5 мільйонів гривень. Трохи більше – 12 мільйонів 700 вклали у двори на вулицях Декабристів Захарова. Будуть лавочки, буде якесь там дитяче обладнання, буде тут багато лавочок забито. Новий сучасний двір з якісним дорожнім покриттям отримали і мешканці будинків на вулиці Ветеранів. Станом на сьогоднішній момент фактично підходять до завершення роботи щодо ремонту прибудинкових територій, ремонту заїздів на прибудинкові території, які якби в фінальній стадії завершення. Ну, орієнтовно ще близько 2-3 тижнів, місяць-півтора, ну, ці роботи мають бути завершені. Листоноша Майя ходить через цей двір щодня. Якщо в суху погоду пройти тут могла ще більш-менш нормально, то під час чи після негоди годі говорити. Ну, Боже, тут було вже, але я така, ну, як вам сказати, я дивилася на тих хлопчиків, що роблять. І я була така, що вони такі худенькі, але вони так все робили, що вже я в захваті від тих дітей. Гарненько поробили, бачите, як. Класно. Важливо, що на зроблене у дворах чи не кожен підрядник дає гарантію на 7 років. Протягом цього часу ремонтники зобов'язані усувати недоліки, якщо такі з'являться. Далі до медичних тем. У Луцьку почали безкоштовну вакцинацію від вірусу папіломи людини. Щеплення поки що роблять у міській дитячій поліклініці. Утім, в планах медиків та влади організувати їх і в медоб'єднанні на відродження. Хто з лучан може претендувати на безоплатну вакцинацію від ВПЛ та скільки за неї просять в аптеках? Дивіться у сюжеті. Христині 12. Щойно вона отримала щеплення від вірусу папіломи людини. Це не боляче. Це, ну, в принципі, не це легко, це не страшно. Цю вакцину мама школярки шукала 3 роки. Хоч на рак шийки матки в їхній родині ніхто не хворів, дуже хотіла застрахувати доньку від такої небезпеки. Коли їй настало 9 років, цікавилася, де можна зробити, що можна зробити. Для чого вакцинуватися проти ВПЛ? Бо це єдиний ефективний спосіб берегтися від вірусу папіломи людини, який є причиною приблизно 5% усіх онкозахворювань. У Луцьку від сьогодні почали щеплювати дівчаток 9-14 років. Вакцину закупили за кошти бюджету громади. Нині вакцинація відбувається лише в міській дитячій поліклініці. В цьому процесі буде участвувати, брати участь і наше медичне об'єднання, так як там сімейні лікарі і педіатри також є, і вони мають також контингент тих самих дівчаток від 9 до 14 років. Зараз Луцьк має 283 дози гардаксилу. Цього вистачить на вакцинацію 119 дівчаток. З нового року, запевнили представники влади, планується наступна партія. Загалом програма розрахована на 5 років, себто охопить чималу кількість дітей. У медзакладі певнять, у сім'ях розуміють, що це важливо для їхніх дівчаток. Ми вже провели опитування. Приблизно, якщо взяти кожного лікаря, то десь приблизно по 100 діток, ну, дівчаток, якого контингенту вони підлягають на це щеплення, є у нас на цьому списку. Понад 3 тисячі. Оксана привела на вакцинацію 2 доньок. Інформацію дізналась від педіатра. Процедура запису, каже, проста: додати прізвище дітей у лист очікування і чекати дзвінка. Я вже давно про це дізнавалася, про дану вакцину, і задумувалася над цим. Добре, що зараз є така програма і виділила Луцька міська рада кошти для цього. Це просто супер. А звісно, якби не було такої можливості, то ми б купували так.
Батьки, які не хочуть чи з якихось причин не можуть чекати своєї черги, можуть придбати вакцину в аптеках. Згідно з інформацією на сайті пошуку медикаментів, чотирьохвалентний Гардаксил є в двох аптеках Луцька. Ціна щонайменше 4 тисячі. Утім, є варіант замінити цю вакцину дешевшою. Їх всього в світі два. Чотирьохвалентна Гардаксил, яку закупили колеги, і двовалентна Церварекс. Тобто двовалента захищає лише від двох типів вірусів, Гардасил 4-валента від 4. На Волині діагноз рак шийки матки лише протягом 2020 року встановили 51 жінці. 36 з них, на жаль, померли. Система моніторингу, своя операційна та санвузол у кожній палаті. У Волинській обласній дитячій лікарні ремонтують онкогематологічне відділення. Будівля лікарні стоїть без капітального ремонту вже 45 років. На оновлення цієї ланки Луцька міська рада вже виділила 12 мільйонів гривень. Ще 12 виділить на черговому засіданні сесії. Як проходять ремонтні роботи, бачила наша знімальна група. З 1978 року без капітального ремонту надважливе відділення онкогематології у Волинській обласній дитячій лікарні тепер нарешті приводять до ладу й осучаснюють. Тепер там буде система моніторингу, своя операційна та санвузол у кожній палаті. Ми реалізовуємо дуже важливий проєкт для громади нашої Волинської області, бо насправді допомога діткам, які мають такі критичні захворювання, онкогематологічні захворювання, має надаватись в адекватних умовах. І це вимога не тільки часу, це вимога не тільки тих дітей, які мають цю проблему, це вимога навіть і Національної служби здоров'я України, і Міністерства охорони здоров'я України. Капітальний ремонт розпочали у липні, демонтували старі стіни, облаштували нові разом з комунікаціями. Поки на четвертому поверсі триває ремонт, дітей відділення переселили на другий. Завідувачка каже, довелось потіснитись, але новосілля того варте. Проведені нові комунікації, електропостачання, там водопостачання, водовідведення, спецсигналізації, там пожежні, там оповіщення. Тобто було здійснено грубі такі штукатурні роботи і перейшли ми дійсно до оздоблювальних робіт. Вже частково пошпаклювали. Зараз будемо приступати до облицювання там керамічних плиток, встановлення внутрішніх дверей і облаштування, скажімо, лінолеуму в коридорах. Але об'єкт специфічний, тому що там дуже багато обладнання, специфічне обладнання, яке виготовлюється за кордоном. І, скажімо так, не тільки від нас залежить, а й від виробників обладнання. Ремонт онкогематологічного відділення вартує понад 28 мільйонів гривень. За нього взялася луцька влада, оскільки у цьому обласному медзакладі лікується близько 40% дітей Луцької громади. 12 мільйонів уже використовують будівельники. Ще стільки ж виділять місцеві депутати на найближчій сесії в понеділок. Усе роблять так, щоб сім'ям, які зіткнулися з важкою хворобою, було легше боротися. Облаштовується вентиляція дуже серйозно, приточно-витяжна, облаштовується система лікувальних газів, облаштовується під кожну окрему сім'ю, тому що такі дітки переважно лежать з батьками в лікарні, кожна палата під окрему сім'ю зі своїм санвузлом, ігрова кімната для діток, невелика операційна для того, щоб там брати біопсію і так далі. Облаштовується система моніторингу здоров'я пацієнтів і виводиться ця вся інформація на центральний пункт старшої медичної сестри. Тобто можливість слідкувати за тиском, пульсом, сатурацією буде в кожної дитини, в кожній палаті. Завершити ремонт мають узимку, аби Різдво дітки, які змушені перебувати під наглядом лікарів, змогли зустріти в новому і затишному відділенні. Мільйон 430 тисяч гривень спрямували на ремонт будинку панахиди, де відспівують померлих та загиблих на війні захисників України. За ці гроші в будівлі замінили покрівлю, вікна й облагородили фасад. Чи на часі був такий ремонт і в чому цінність Луцького будинку панахиди, розкажемо у сюжеті. У Луцьку ремонтують будівлю, в якій місцеві мешканці навіки прощаються з померлими рідними. У будинок панахиди вкладають 1 мільйон 430 тисяч гривень. За роботу взялися з кінця літа, тож більшу частину запланованого вже виконали. На даний момент замінені вікна, замінена покрівля, виконуються роботи по оздобленню фасаду і внутрішньої частини.
Якби ремонт не почали цьогоріч, Луцьк міг би втратити будівлю, яка, окрім місця відспівування померлих, має історичне значення. Затікала покрівля, приміщення знаходилося в такому поганому вже стані, з'являлася цвіль, був пошкоджений пандус і було таких всяких багато різних нюансів. Замінювали асбестно-цементні листи на металопрофільну покрівлю. Якісна, да, заміна крокленої системи, частина, вогнезахист. Скільки років будинку пана Хиди достеменно невідомо. За свідченнями істориків, такого вигляду, як зараз, він набув приблизно в 1880-х роках. Споруду збудували на місці дерев'яної каплички. Споруда призначалася як каплиця на католицькому цвинтарі, бо тут, де ми зараз ходимо, туди дерева, де зараз посаджені, це все було католицьке кладовище, яке існувало. Ну, за документами з 1807 року, але припускають, що, можливо, поховання були в кінці 18 століття ще. У 40-х чи 50-х роках капличка тимчасово стала основним католицьким храмом Луцька. Тоді, після бомбардування міста авіаційними бомбами, кафедральний костел визнали непридатним для використання, тож католицька громада пішла молитися в капличку на теперішньому проспекті Перемоги. Це такий досить короткий епізод, про нього мало знають, але він був в своїй історії. І вже пізніше, вже в часи Незалежності, тут став дім пана Хиди, а можливо трошки раніше, ну, але після тих часів став дім пана Хиди, і от використовується він так до цього часу. Територія, що впритул прилягає до будинку пана Хиди, це найстаріша частина католицького цвинтаря. Захоронювати тут почали в кінці 18-го, на початку 19-го століття. Можливо, тут і не було самого кладовища, можливо, воно якраз десь тут починалося, ну і туди далі, вже де дерева, де ця доріжка, туди далі простягалося. Щоправда, спершу католицьке кладовище, за словами Олександра, було біля монастиря Бернандинів у центрі Луцька, ближче до вулиці Градний Узвіз. Там не було місця, місто розширювалося, і та ділянка, де собор, вона, ну, просто поволі опинялася в міській забудові, і тому зручно було перенести кладовище десь далі. І того його якби перенесли сюди. Згодом під захоронення віддали й територію, де нині стоїть обеліск. Тут ховали військових, які загинули у Першу і Другу світові війни. А вже далі східніша частина, третя частина кладовища, вона вже використовувалася для загальноміських. Тобто тут не обов'язково католики могли бути поховані, тут просто загальноміські, починаючи з 1950-х років. На знімку 1890 року видно, що поруч каплиці стояла вхідна брама, також була дзвіниця. Дім пана Хиди не зареєстрований як об'єкт культурної спадщини. Утім, берегти цей історичний об'єкт, каже історик, Луцьк мусить. Це є відомий історичний об'єкт на території цієї частини міста, де їх не так і багато є, бо тут, де ми зараз стоїмо, ще казарми давні, ця каплиця, і а все інше – це все пізніша забудова. Ремонт цієї історичної будівлі планують завершити до кінця жовтня. Цим жила Луцька громада впродовж тижня. У місті та селах і далі продовжують допомагати нашим захисникам наводити благоустрій та дбати про комфорт мешканців. Ми й надалі будемо розповідати про важливі події життя громади. До зустрічі!